Червоні, жовті, піоновидні та ранні прості. В селі Мамаївці, що неподалік Чернівців, 24 квітня офіційно відкрили тюльпанове поле. Дуже гарно, звісно, дуже гарно. Стільки квітів в одному місці побачити, такі різні всі. То приїхали спеціально подивитися, ми побачили в інтернеті, що це відкривається таке дійство. Приїхали подивитися, привезли дитину подивитися. Яскраво, так гарно. І ще й погода. Дуже гарно. Дуже багато локацій для фото. Знаєте, такі в даний момент може підняти настрій, скажімо так. Подивитися на красу мамаївських тюльпанів, які вже стали своєрідною традицією в Чернівецькій області, прийшло чимало людей. На території можна поглянути на квіти, сфотографуватися біля декоративних локацій, відвідати парк для дітей та просто душевно відпочити. Цього року ми висадили 3 мільйони тюльпанів, близько 140 сортів. Різні є піановидні, звичайні, тюльпани папуга, дуже багато видів тюльпанів. Фотозони, гойданки. Мали планувати ще більше різних фотозон, але в зв'язку з ситуацією в Україні ми трошки мінімалізували, зробили як парк для прогулянок. Більше, щоб просто люди могли вийти на свіже повітря, помилуватися квітами, віддихнути трошки. Також Валентин зазначає, не всі тюльпани розцвіли. Наразі лише 30% квітів можуть показати свою красу. Ближче до травня відвідувачі матимуть можливість помилуватися повною красою рослин, які розквітнуть на всі 100%. Також на території парку присутні живі тварини, яких привезли спеціально для дітей. Як розваги для дітей. У нас найбільший батут в Україні на території. Є дитячі доміки, горка сноутюбінг, живі олені, можливо, ще додамо якихось звірів, зробити такий маленький екопарк. Відтак, незважаючи на красу тюльпанів, варто завжди пам'ятати про свою безпеку, особливо у такий непростий час. Тут поблизості немає бомбосховища, але ми спостерігали за парками Шевченка, за Жовтневими. Біля нас є також АТБ, люди просто виходять з території, хто бажає. Ну, в парку всі люди, які не можуть захватити, поблизу нема де бомбосховища. Хто бажає, можете. Ну, ми слідкували довго за різними парками в Києві, Чернівцях, громадськими. В більшості, коли повітряна тривога, там мало людей тікають бомбосховища. Насолоджуватися красою тюльпанового поля можна щоденно із 10 до 8 години. Даяна Грубер, Андрій Маронеску. Теми дня. ТВА.